Angkatan Bersenjata Federasi Rusia memperbarui informasi operasi militer khusus di Ukraina, Senin tanggal 20 Juni tahun 2022. Militer Kremlin terus melancarkan serangan ke fasilitas militer yang terletak di Ukraina. Juru bicara militer Rusia Igor Konashenkov merilis Ukraina menderita kerugian besar selama operasi militer khusus. Sejak tanggal 19 Mei selama sebulan, khusus Brigadi Mekanik ke-14 Ukraina kehilangan 2.100 orang yang meninggal maupun terluka. Karena kondisi moral dan psikologis yang rendah, 800 prajurit pengganti menolak ke garis depan dan menuduh petugas tidak kompeten, korupsi dan tidak transparan membayar uang saku prajurit, kata Igor Konashenkov dikutip Tribun Timur hari ini. Kurang lebih 100 prajurit unit pengintai dari Brigade Serangan Gunung ke-10 yang menolak perintah komandan dibebaskan dari tugas tempur dan diangkut ke Kremenchuk untuk penyelidikan. Komando unit Rusia sementara sebagian besar komandan Brigadi Mekanik ke-30 Ukraina meninggalkan markas dan menolak melaksanakan perintah ke garis depan, kata Igor. Bendera putih. Ми бійці ЗСУ 46-го батальйону, 3-й взвод. Хочемо довести до відому вас, що нас усіх відправили сюди на ноль, під Покровськ. Ось таку зброю протитанків, мінометів і гранатометів. І градів. Не мали ми ніякої ні геолокації, не знали куди, на що ми йдемо. Боєприпасів у нас не було нічого, крім патронів по 6-8 рожків максимум на чоловіка. Командири нам не довели до відому, куди ми йдемо, що ми йдемо. Коли ми почали нас оточувати, ми прорвалися з боєм назад. І тепер нам хочуть всім приписати дезертирство Збройних сил. Ну ми всі готові воювати, боронити нашу неньку Україну. Заради того, що, але якщо з умовами, коли ми будемо обезпечені, тому що проти танків, гранатометів, мінометів, ми з зброєю цією нічого не можемо робити. Нас бомбили всім, навіть фосфорними бомбами бомбили. І ми всі вижили і зберегли оці наші всі життя. Ті, що оставки. 3-я рота. Хлопці, доповняйте, хто може додати щось. У нас є 200, багато 300-х. Одного 300-го сьогодні, блядь, з осколком в спині, блядь, 3 дня він пролежав в окопі. Його, нахуй, навіть не хотіли медики обдивитися нормально. Ми знайшли, блядь, машину, нахуй, яка завезла його, блядь, в госпіталь. І тепер нам хочуть приписати за це дезертирство, що ми спасли, вивели. Щоб ми там лишилися ще на 3-5 хвилин, ми б всі були 200. А 200-х там, я не знаю, евакуації нема абсолютно ніякої. У нас не було ні тепловізорів, ні рацій, ні прибору нічного видіння, ні біноклів, комунікації абсолютно ніякої. Коли ми почали спробу відходу, ми не могли дозвонитися, ні зв'язі мобільної взагалі ніякої не було. Рації, ми дозвонитися ні до кого, ні до одного позвонення не відповідав. Ми не знали, що робити, ми рахували, що ми правильно зробили, що ми зберегли стільки життів. Тому що ми ще можемо москалям по зубам дати цим колективам. Но тільки, якщо буде у нас озброєння і не будуть нас пускати, під гради, танки, бронетранспортери, усе з одним автоматом, без всякої амуніції. Хоч би була якась повітряна підтримка. Просто з повітря або артилерія. Просто на артиллерия, чтобы была. Просто были слепые котята. Сліпі і німі. Слава Україні! Ми всі слава! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.